Я думаю, що є декілька факторів, які привели до цієї широкомасштабної провокації з боку російських окупантів. Думаю, що ми ще не бачимо всі дії, пов'язані з цією провокацією. Як кажуть, в таких випадках ще буде продовження цієї провокації. Зрозуміло, що у російських окупантів накопичувалася дуже велика ненависть всіма тими діями, незламністю кримських татар, зокрема членів Меджлісу кримськотатарського народу, гідною поведінкою при всіх таких складних випадках Нарімана Джелялова і всіх наших там співвітчизників. І те, що в них у окупантів не вийшло з шантажуванням, загрозами, яких було безліч перед Кримською платформою. Це був успішний дуже прорив української держави щодо мобілізації міжнародної спільноти. Оце в сукупності воно привело до того, що вони вирішили розробити такий цілісний план щодо не просто дискредитації кримсько-татарського національного руху, зокрема Меджлісу кримсько-татарського народу, а взагалі щодо розпоширення своїх репресій. І тут ваші експерти вже в сюжетах говорили про підготовку до оголошення Меджлісу кримсько-татарського народу як терористичної організації. І вони обрали Нарімана Джеляла, першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Взяли двох молодих активістів Асана, Азіза Ахтемових, взяли ще людей. Як це все відбувалося, ми вже всі знаємо, достеменно знаємо. Тут головне, щоб всі ті, які здійснювали катування і тортури, щоб вони дійсно, не просто зараз це мають бути красиві слова, щоб вони просто не уникли покарання, не просто відповідальності. Ми вже деяких знаємо за іменами, за прізвищами, зокрема того слідчого ФСБ Віталія Власова. Адвокати і ті, які зараз за ґратами, вони вже впізнають, бо вже без мішків, вони по голосу впізнають тих, хто їм загрожував, бо голоси впізнають тих, коли вони були в цих мішках. Це треба зараз все встановити і відкривати карні справи, і вони мають просто знати, що вони не уникнуть своєї відповідальності. Але ще раз хочу сказати, ми зараз, я так бачу ситуацію, і так багато наших товаришів з цього виходять. Ми напередодні широких репресій проти наших активістів, членів місцевих меджлісів, і до цього зараз готуються російські окупанти.